Грабують унікальне городище. Під Миколаєвом чорні копачі розрили пам'ятку археології національного значення. Першими незаконні розкопки побачили активісти. Вони і почали бити на сполох та написали заяву до поліції. Сьогодні ж зранку з'явилася і реакція міського голови Олександра Сінкевича. Масштаб розриття стародавнього історико-археологічного об'єкту показав місцевий активіст та ветеран АТО Ілля Зелінський. Він виклав відео чорних розкопок, яке зняв з повітря. Так, в пошуках скарбів невідомі розрили територію пам'ятки археології національного значення – урочище «Дідова хата-1». Це об'єкт античної доби, який датується 4-3 століттям до нашої ери. Дуже свіжі роботи ці грабіжники, вивалені фундаменти будівель античного часу, розбита, розкидана кераміка того ж часу, кістки тварин, биті глечики. І сьогодні ми продовжили роботу по актуванню. Вчора ми закінчили акт і надіслали звернення, заяву до поліції. Миколаївський археолог, старший викладач Миколаївського національного університету імені Сухомлинського Олександр Смирнов не може добирати слів, аби описати побачене. Говорить, цього разу масштаби вражають. Розрита територія більше 10 тисяч квадратних метрів. Чорні копачі знають на археологічній справі, застосовують сучасні металошукачі та професійне обладнання. Я не знаю, що буде далі. Всі ми пам'ятаємо ситуацію з курганом в Казанці. До сьогодення жодних змін чи якихось планових охоронних робіт чи робіт з консервації ми провести не можемо, тому що йде кримінальне впровадження і об'єкт є місцем злочину. Коли закінчиться процедура, ми сказати не можемо, по-перше, а по-друге, а далі що? На дослідження грошей немає ні в області, ні в державі. Ми написали дуже багато звернень по всім інстанціям, від прем'єр-міністра, президента, зверталася і спілка археологів України, інститут археології, зверталися наше управління, зверталися ми, але відповідь одна, таких грошей на дослідження немає. Тим часом Олександр Сінкевич вже заявив про свої наміри звернутися до поліції з проханням щодо ретельного розслідування цієї справи. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».